Свято книги. Це сталося навесні 1564 року. Цей день можна прирівняти до великої перемоги, до найсвітлішого свята всього народу. Іван Федоров подав цареві першу книгу, надруковану в печатному домі, повелінням і коштом самого царя. Ця книга звалася Апостол. Як у касті легенді, переказував народ простий. Яришка здобув книгу цареві. Стопи книг однаково великих, однаково гарно оправлених у темну шкіру стисненням були перед царем. Скільки людей читатимуть їх, не тільки в церквах лежатимуть вони, як колишні рукописні, важкі, дорогі, недоступні для більшості людей, а зможуть їх купити, читати і не такі вже багатії. Цар із задоволенням хвалить прекрасний чіткий шрифт, чорний і червоний чудесні малюнки заставки. Малюнки були різноманітні, їх надруковано дуже багато. Кожен розділ починався розкішною заставкою, у якій перепліталися квіти, трави, плоди. Візерункові великі літери починали текст. Жодна переписана книга на Русі ще не була так багато ілюстрована. Це видання аж ніяк не поступалося виданню італійських і інших західноєвропейських майстрів. Добре ознайомившись з їхніми роботами, Іван Федоров із великим художнім смаком зробив по-своєму, так як змогли зробити тільки на його батьківщині і орнамент, і літери. Цікава була післямова першої книги. Урочисто розповідалось у ній, що цар Іван продовжує справу імператорів грецьких і, за прикладом Греції, Італії та інших країн уводиться на Русі книга друкування. Розповідалось у ній, як не шкодуючи давали кошти на цю справу Івану Федорову та Петрові Тимофійовичу Мстиславцю. З любов'ю дивиться великий дуже Іван Федоров на справу своїх рук і як любе дитя тримає книгу на міцних широких долонях. «Ех, шкода, не дожив ані Максим Грек, ані Макарій до цього свята, думає, з жалем першодрукар. Оце праділи. Знаєш, друже, каже він Петрові, а треба нам ще й менші книги друкувати, щоб і проста людина могла їх купити, і синів своїх навчати. Оце подякують нам люди. А вже ж, згоджується Петро, і вони заходжуються біля нових книг.